молодь. Ви пам'ятаєте, так, що ми з вами маємо молодіжну політику. Це окремий напрямок нового курсу. Молодіжна політика, яка дає відповідь на питання, як дати молоді роботу, як дати гарну заробітну плату, як дати їм можливість зайнятися стартовим підприємництвом і як отримати можливість отримати житло. Але там є ще один пункт, дуже важливий, який я хочу, щоб наша молодь знала. Ви пам'ятаєте, ми з вами виплачували, коли я працювала прем'єр-міністром, на народження першої, другої дитинки, третьої і так далі, дуже суттєву допомогу одноразово. Пам'ятаєте? І потім, коли вони мене пристроїли у в'язницю, вони практично це скасували. І тепер вони дають пакетик памперсів. Да? Я можу сказати, що це непогано, але цього недостатньо. І тому нашою програмою ми заклали на народження першої дитини, і ми це видимо зразу після президентських виборів, 50 тисяч гривень одноразово, зразу. На другу дитинку 100 тисяч гривень, і на третю 150 тисяч гривень, на четверту, п'яту, шосту, сьому теж 150 тисяч гривень. І тому я хочу звернутися до молоді. Дорогі друзі, до завершення другого туру президентських виборів залишилось трошки більше місяця. Не втрачайте час. Готуйтеся до отримання першої допомоги на народження дитини. Ви готові? І хочу звернутися також до не дуже молодих родин, тому що у нас дуже мало народжуються українці. Всім тряхнути своїми всіми силами і дати Україні українців. Домовились? Ви знаєте, що нещодавно проходив форум української родини в Києві. І туди була запрошена родина, яка має найбільше дітей в Україні. Ви знаєте, скільки дітей у них? Чули? Ні. 19 дітей. Я зразу хочу сказати, що 19 я у вас не прошу, але 3-4 ми зобов'язані. І тому йдемо вперед, впевнено дивимось в майбутнє, і українці будуть щасливі на своїй землі. Молодь, домовились? Слава Україні! Героям слава! Ну, хорошо.
Thank you.
Я зараз плюю, припав на колядку, зараз. Ви чуєш, що це?